Сумну історію про дівчинку із сірниками світ почув у 1845 році. Минуло майже два століття, а люди продовжують калічитись від холоду і навіть віддавати йому своє життя. У травматологічному відділенні лікарні Княгининська з важкими формами обмороження перебувають 7 хворих. Двох краснолочан лікарям врятувати не вдалося. Найбільше від холодів страждають безхатченки та ті, хто зловживає оковитою. У стані алкогольного сп'яніння людина втрачає контроль над власним тілом. В організмі порушується терморегуляція і адекватне сприйняття зовнішньої температури. Чаще всього ці люди попадають повторно в відділення. І їм грозять повторні реампутації. Повторное оперативное вмешательство уже на поврежденных, уже на страдающих конечностях. Проте травмувати холод може кожного, хто не вбережеться. Найбільше страждають ті частини тіла, які залишаються відкритими – обличчя, вуха і руки. Також поширеними є обмороження пальців ніг та стопи. Чаще всего, конечно, повреждение нижних конечностей. В силу того, что, во-первых, всегда под давлением находится, это нарушает микроциркуляцию в силу того, что может быть не просушенная или промокшая обувь, это чаще всего повреждение. Розпізнати обмороження нескладно. При першому ступені шкіра спершу червоніє, після чого стає білого кольору. На короткий час втрачається чутливість. Друга ступінь передбачає порушення епідермісу та утворення на шкірі пухирів, заповнених білою рідиною. Та дійсно страшні наслідки несуть третій та четвертий ступені. Третя ступінь – це вже більш глибокі повреждення до базального слою кожи і повреждення з пузирями, заповненим кров'янистим содержимим, і потеря чувствительності уже длительна з поврежденням мелких нервних веточок. Четверта степень – це вже більш тяжела, крайне необратима степень, коли замерзають всі глубліжащі слої під кожею, навіть кості. Якщо ви помітили у себе або у своїх близьких подібні симптоми, слід негайно звернутися до травматологічного пункту у лікарні Княгининська або у швидку допомогу. Поки чекаєте медиків, ушкодження можна злегка масажувати та відігрівати тільки потроху. Та легкий масаж і медленне согрівання, крайне медленне согрівання. Для повреждених тканей швидке согрівання є губительним. Клітки не виносять такого перегрузу холода в жару, і вони просто розриваються. Битують мнення, треба розтирати снігом, це крайне неправильно, крайне неправильно. Щоб організм не страждав від холоду, треба подбати і про правильне харчування. Ні про які дієти і схуднення під час морозів не може йти мова. Во время сильних холодов требується повышена енергія організму. Люди, працюючи в условиях Арктики, Антарктики, повинні отримати 5000 кілокалорій в сутки. Іначе організм не справляється і зжигаються запаси енергії, жири зжигаються, і чоловік сильно худіє. В настоящее время теж холодно, поэтому повышено, нужно немного повышенное питання і збалансоване, щоб були чітко білки, жири і вуглеводи. Збалансоване харчування, теплий зручний одяг та відмова від алкогольних напоїв, хоча б на період сильних морозів – запорука вашого збереженого здоров'я. Виконуйте такі нескладні правила і побачити лікаря-травматолога тільки по телевізору. Вікторія Крят, Юлія Чечуліна, новини телеканал «Луч».